smart one. I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a killing. Well, you must have your reasons. What are you standing there for? Come closer. I don't bite. The choice is yours. Either I brainwash you, this is your personal PDA. This useful device will help you survive in the zone. And if you do die, others will know where and how. Just kidding. Here, let me remind you how to use it. Your tasks can be found in the first section of the PDA. Got a job for you, Mark. Good hunting, Stalker. Бувалий Сталкер та новачок з зоною. Тут раз. В одному місті бувалий раптом зупиняється, як вкопаний. І так тихенько каже молодому. Чуєш? Оце зараз повільно йди он до того дерева. Пуголовок зелений навшпиньках, не знаєте, чи не поповз, аж упрів. Ну, до ліс якось, стоїть, руками показує, а далі що робити? А бувалий радісно так, як заволає. А, так я і знав, брешуть, брешуть, що тут аномалія, точно брешуть. Якось воно... А ось таке хтось знає? Увечері зібрав контролеру усілякої звірини та й втовк мачу її. Значить, з раннього рання цією скопою накидаємося на найближчий. Підтягнеться плоть. А у центрі на прорив зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту. От цього глибокого та надійного підвалу. Зав'язувати пора. Пити в біса хочу. Увага, анекдот. Такого, щоб ніс шибав. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору, а там... Тобі ми... Своїх паскудських блокпостах і нашим горбом до рай. Ви признаєте, що в нетрізвому виді пытались покинути 19-го блокпоста
Ее пределы — предмет. У нас в обзоре... Ну, а то значит, терпеть ему врывается, винья клятны. Аж... Поранило мене. Поранило. Командир, на приторке подослушает. Отставить. Нехрен на мелочь мои запасы. Мамцю. Thank you, Marked One. You're okay, you know that? I'll be sure to tell everyone at the camp that you helped. Pipe down, man. Let me fill you in.